В даний час на лікуванні в лікарні перебуває троє хворих, які постраждали в Хмельницькому. Один хворий переведений вже з реанімації в хірургічне відділення, стан його задовільний, лікування йде без проблем. Без проблем. Двоє хворих залишаються в реанімації. Хворі, яких пошкодження ніг. Стан їх залишається важким. Стан їх залишається, підкреслюю ще раз, важким, обумовленим важкістю вогнепальних поранень. Доки процес підготовки відповідних документів для перевезення поранених триває, потерпілі отримують допомогу від місцевих лікарів. Про долю поранених турбуються не лише їхні рідні, а й викладачі, в яких хлопці навчалися. Це вирішували консультативно, мабуть, медиками. Мабуть, наші медики вирішили, що за кордоном більш фахова може бути допомога, тому що досить важкі поранення кінцівок, загроза ампутації, ну і потім потрібна складна реабілітація, яка теж буде надаватися за кордоном. Я надіюся, що все ж таки всі зглянуться надо мною і відправлять мене з моєю неповнолітньою дитиною, тому що ще поїде одна дитина зо мною. На моїй совісті буде двоє дітей. Чому? Тому що ця дитина без матері. І тому я за свою дитиною піклуюся, піклуюся за цією дитиною. І в мене зараз мета – поставити їх обох на ноги. Свого неповнолітнього сина і ту дитину, якій 24 роки, який теж вчиться в вищому закладі. Після лікування у хлопців попереду тривалий реабілітаційний процес, тож буде потрібна будь-яка підтримка і допомога. Період реабілітації буде складати не один місяць, дай Бог, щоб, звичайно, хлопці одужали швидше. Кошти можуть бути потрібні на реабілітацію вже після повернення на батьківщину. А при таких пораненнях кінцівок, розрібненнях кінцівок, кісток кінцівок, реабілітаційний період і заходи реабілітаційні досить важкі. Тому на той випадок кошти зможуть знадобитися. Наразі усім потерпілим, яких поранили на Майдані у столиці та в Хмельницькому біля будівлі СБУ, необхідна матеріальна підтримка. Допомогу кожному з поранених можна надати за наступними номерами телефонів та банківськими реквізитами. Олена Козловська, мобільний телефон 096-399-39-26, МФО 30-52-99, ЗКПО 14-360-570, розрахунковий рахунок номер 29-244-82-550-91-00 або номер картки Приватбанку 51-68-74-23-30-69-07-06. Сергій Рак, мобільний телефон 096-72-78-108. Олег Топольницький, мобільний телефон 096-399-39-26. Номер картки Приватбанку 54-57-09-23-01-81-66-29. Олександр Полуніцин, мобільний телефон 068-17-20-939. Сергій та Леонід Королюки, мобільний телефон 097-89-42-919. Юрій Кравчук, мобільний телефон 068-161-24-15. Номер картки Приватбанку 55-84-24-25-00-13-57-11. Олександр Абаєв, мобільний телефон 098-564-88-04. Номер картки Приватбанку 52-11-53-74-23-29-87-98. Номер картки Приватбанку матері постраждалого Валентини Цеми 67-62-46-83-16-76-47-80. Її мобільний телефон 097-226-22-14.